Наша комісія призначена для визначення стану здоров'я призовників. Лікарів у нас зараз 12. Вони нам надані з різних обласних закладів. Це з обласної лікарні, обласного протитуберкульозного диспансеру, також обласного кардіологічного центру. Це такі спеціалісти, як стоматолог, отоларинголог, офтальмолог, психіатр, невропатолог, терапевт, хірург та дерматолог. І відповідно секретар комісії, медична сестра комісії і старший лікар медичної комісії, я Логін Віктор Олегович. За станом здоров'я непридатними до служби в Збройних силах України можуть бути визнані до 10-15% призовників. Для цього ми направляємо їх на обстеження в обласні заклади охорони здоров'я. Після цього ж визначаємо їх придатність. Зуби дуже важливі для військової служби, тому що це початок травної системи. Пораження рота грає велике значення для нормального травлення.